Український політв'язень Станіслав Клих оголосив голодування. Про це правозахисниці Тетяні Щур повідомила мати бранця. За її словами, таке рішення син ухвалив через нелюдські умови за ґратами російської колонії. Так он сказал ей по телефону. Просто уже больше невозможно терпеть ни холод в камере, ни скверную пищу, от которой постоянно тошнит, а главное – забвение. Надежда, разбуженная ожиданием перемен, грозит обернуться новым отчаянием. Голодовка Стаса – это призыв, мольба, крик о помощи, адресованный новому президенту из-за красных кирпичных стен Верхнеуральского острога, из одиночества и тьмы. Станіслава Клиха російський суд засудив до 20 років ув'язнення. Його та ще одного українця Миколу Карп'юка звинуватили у вбивстві російських військових у Грозному у 1994-95 роках під час Першої чеченської війни. Втім, жодних доказів того, що вони були в Чечні в цей період, обвинувачення не надало. Зараз політв'язень перебуває у колонії в Челябинській області.